Діду, Хріздвяний павук та обрядовий колодязь. Учасники народного дійства готуються до виступу. Криниця – це символ води. Зазвичай біля доріг стояла криниця з лелекою в країні, і в нашій Україні, і кожен, хто йшов, міг напитися з цієї криниці. За цією криницею обов'язково доглядали, дивилися, щоб вода була чиста, чистили її зазвичай. Серед головних героїв дійства – богиня Лада, Килина та Радомир. І сьогодні свята водиця, вода, яка може створити красу. Наша водиця зараз отримує освячення зіркою небесною, отримала освячення вогнем та отримує освячення святою Калиною. Дуже подобається, тому що є куди прийти, подивитися на обряди, звичаї, більше цікавого дізнатися, тому що це дуже важливий праздник для нашого народу. Це важливо, по-перше, для того, щоб люди відчували себе на цій землі, що це їх земля, що це їх вода, що мають вони доглядати за цим всім, бо це їх земля, вона має бути чистою. І, звичайно, такі обряди, вони і в старовину, і зараз вони йшли для того, щоб люди відчували себе з природою одним цілим. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.